Голодовку почувствовали, побачили, як ото розказували з бабушки, дідусі. Дерть мололи, сіяли, кашу варили. Самі ходили, отакий кусок хліба, ковбаса, і це їсть, а потім собакам кидає. Це щоб ми бачили, що, як вони живуть. Ігрушечка, о! Ну, перші заїхали в Донецьк. Поставили їх на пости, поставили на краї села, з одної сторони, з другої сторони. А тоді вже після них Росія заїхала, це забайкальці. Вони одразу заїхали в школу, техніку розігнали, за села поставили, в саду, в ліску поставили техніку свою. В селі не було техніки, а їхній штаб у школі був, і вони там всі в школі були. З дому ніде не вела, не виходили. На город підемо, як починає стріляти, тікаємо, в підвал тікаємо. Так з двору ніде, вдома постійно. А обстріли постійно? Постійно були, так. Да. З якого часу обстріли? Та вони тільки сюди заїхали, почалися обстріли. В Любимовку, Миролюбовку, Вознесеновку. Прильоти були постійні. Стріляли, що ми навіть з хати не виходили, все время в погрібі сиділи. Як зайшли наші, а ці утікли в сусіднє село, так вони тут гатили нас, русські, це страшне, кожен день. Оце поїли, вправились і в погріб. Навіть на дорогу не можна було вийти, все время в погрібі сиділи. Покажіть. Ось, пожалуйста, підвал ось. Ось наша плита, оце ми все тут жили. Оце, ось. Ну, зараз тут продукти вже ми заховали трошки. Оце ми тут п'ятьох чоловік одразу сиділи тут, спали, тут, як бомбіжка була. А тоді матерям стало тяжело спускатися, виходить, вони лишили в хаті відсиджуватися. Це во время бомбіжки. І по скільки часу ви тут проводили? Тут? Ну, при бомбіжці то часу забігали, а ночі тут сиділи, ніч, всю ніч. Тут жили ночі, протаплювали. Протаплювали? Так, протаплювали, бо сиро поболіли і так. Руки, ноги круте. Радівце слухали, ось ось батарейок немає. Включимо і слухаємо новості. Зараз нема коли слухати. Та й батарейок немає. Та тяжело було. Собака загавкала, я вилазю з підвалу, а вони тут стоять. Три мужика такі, здорові такі, всі в своїй одежі. Що вам кажу, ребята? Він каже, нам підвал. Кажу, там зайнято, там кажу, це сім'я живе. Вони заглянули так, посвітили і далі побігли. Вони шукали не дома, де жити, а підвали, щоб були для укриття. А тоді ж вони, люди повиїжджали, вже дома свої поставляли, то вони заселилися, во всіх домах жили ці росіяни. А тоді як почали з'їжджатися, вони ж хотіли з нашого села наступлення робити на Кривий Ріг. То тут було їх, тут як гною було цих росіян. А техніки багато? І техніки було, понаїжджали. Ну так і Урали з мінометами це ззаді тягнули. І БМПшки, і танки були тут заховані були по людях, по хатах прямо. В двір заїхали, гілками накрили і все, стоять. Це вже посідниці в август місяць, який це вже наш, як нагнали їх хороших грошей, то потікали. А два штуки згоріли танк в посадці нас тут на городах. Стоять згорівші. Факт в тому, що вони нас не обіжали, як ото бувало, що в сусідніх селах казали, що не давали з двору вийти, держали в страху. Ні, в нас такого тут не було. Ми по селі могли поїхати, і по воду хлопці їздили, і по селі їздили. А їсти не було що. Дерть мололи, сіяли, кашу варили. Із кукурузи, буряк, картошку. Хорошо, що вродило прошлий год, то це варили і так обходились. Голодовку почувствували, побачили, як ото розказували з бабушки, дідусі, що усе їли, що все піднімали, все їли. Оце ми це почувствували в початку війни цієї. Як ті рашисти зайшли. А самі ходили, отакий кусок хліба, ковбаса, і це їсть, а потім собакам кидає. Це щоб ми бачили, що, як вони живуть. Представте. Ну так, да, типа вони ж освободітелі, да? Він їсть, ковбаса така, рило таке, як фашистам. І біжить собачка, він раз йому кинув, бо в нього достатньо його. А ми дати йому з кашею. А першу гуманітарку вже нам дали через 3 місяці. Тоді медикаменти, якщо треба було, теж давали. Якщо якась допомога треба, то вони надавали, не так, щоб сказати, що.
Старий снаряд сюди впав. По місту, все бачите? Прямо у двір? Так? Ось все, прямо сюди. Вирвало ось ось осколками стіну, це дитини кімната. І цю всю стіну туди влетіла в кухню. А ви де були, в погребі? А ми були в підвалі, так. Да. А мати і жінка мати в хаті були. Вони старенькі, вони в підвал не могли спуститися. І що, вони постраждали якось? Так, да, одна насмерть, другу в больниці. Тяжело, тяжело. У вас родичка тут загинула? Ну, це, ну, жінкина мати. Теща. Ага, я вас відчуваю. Да. А мою матір відвезли це тяжело в госпіталь, в Криворіг. Наші хлопці в цю ЗСУ. А ну, каміннями продавили їм. Одна голова виглядала. Я зрозумів. Посипали. Зараз поди, так, да, зайдете зараз. Ну, давайте покажіть, куди ж можна. Оце ось ми тут продукти це ж зберігаємо. Це ви де взяли? А це нам українські дали солдати. Це від руських осталось? Так, так. Да, да. Вони там повитягували снаряди, позабирали, а ящики пооставляли і нам дали. Ну, для продуктів. Знаєш, не холодильники, нічого. Все побило все, розбило все. Один снаряд в кришу розбило, а потім другий снаряд в одну балку, і третій снаряд сюди ось влетів. А, то есть це не один був той, що три вдіртали? Штуки. Ну, 120-й калібр. Міномет? Мабуть, танковий, я не знаю. Мабуть, мінометний 120-й. Угу. Бо танковий 125-й, я знаю. Бо я служив танкістом в 87-му році. Мати отут лежала, закидана каміннями. А теща там лежала, ну, мертва, вона її порубала осколками. Смерть мгновенна була. І руку ліву одірвало. Отаке. Тобто ви зайшли, а це тут таке було? А тут куча землі було, так. Да. Що зверху впало все, ще й пересінки завалило, це ж на них. За полчаса 20 штук прилетіло в двір, 20 снарядів. Це вони так хотіли їм. Нас люди воду брали, у нас тут колонка стоїть. Ручний кран, це можна без електричества, без світу, воду набирати. І люди приходили по воду, і вони з дрона сосняли цю картинку і почали уніштожати. Тут не треба нічого, все береш, качаєш і вода тече. І це полгода сюди люди по воду ходили, оце тут хто жив. І це коли вам в хату прилетіло три міни, сюди ще щось прилетіло, да? Біля колонки? А ось, дивіться, яма, бачите? Ага, оце все. Оце все снаряди. Оце один обстріл був, да, так? Так, за полчаса. Це полчаса всього времени. Вони 20 штук випустили на це наше поділля. 20 снарядів, 20 ям оце. Один вам у двір, три в хату, да, а два решта... сюди, а те ось на поділлі там воно детатор чужий стоїть, там мені на храніння люди привезли. І на гору там можете посчитати там ями там. Там отакі ями. А Донецьке ось ожили у цій хаті. Вона пуста була. Ну, не жила хата була, Донецьке. Рядом з вами? Да. Так, так. Да. Ми ж в окопі поховали цей. В їхньому окопі поховали, бо не було на время рить. Бо стріляли ми тоді. На неї падали, на тіло падали, щоб осколки ховалися. Чоловік же ж відправив. Ви як закапували ще й обстріл? Так, да, да, да. При обстрілі. Ще осколки летіли, там гілки на нас падали. А ми в яму падали на матір. Так, ну, щоб натерпілися добре. Так, а покажіть, де могила. Можете? Конечно. Вони тут потім бикували, вони тут жрали все підряд. Це ж їхні тут ці наблюдательні, ось в окопі ми заховали. Це дожні сьогодні приїхати і згуматися. Сьогодні і згуматися? Так, дожні були, так. Да. Ну вони вже двох-трьох вже підняли з землі людей. А сьогодні дожні були останніх забрати. Ще 4 чоловіка лежить в селі. Робила вона на фермі коло телят. Проробила вона всю життя до пенсії. Це ваша мати, так? Да? Так, да, це моя мати до пенсії. А тоді ж почалася війна, ми тоді з чоловіком поїхали і забрали, вона ще придачу ще не бачила нічого, вона сліпа була. Цю війну прожила вона з нами, поки її оце не вбили, падлюки. Це ж батьківська хата. І що далі оце з хатою ви плануєте робити? Якщо допомоги не буде і нема за що зараз. Ждемо від государства, що може щось допоможуть нам. Якось, а ви посчитали примірно, скільки воно все це буде стоїти? Чи дорого? Дорого. Чи строїть заново, чи ремонтувати? Та заново ні. Я не знаю, сильно дорого. 50 гривень, 25 кілограмовий. І цемент, і доски. Доски, брус, я вчора узнавав, 400 гривень брус один, 6-метровий. А їх треба багато на балки.
Шифр 500 гривень, шиферина одна, 500 гривень. А 100 шиферин треба тільки? 100 шиферин треба, це 50 тисяч. Так, це тільки на хату шиферин. Матерям пенсії досі не дали, нам вже Укрпошта на дому возила їм. А зараз, я не знаю, що буде далі. Будемо зимувати, там буде видно, що далі. Роботи немає, на землю вже не поїдемо ці года. Там все в снарядах. Це вже вони самолюта кинули, пустили. Тут така яма була, це ми вже засипли, бо треба було город обробляти. Ніяк нема, не в це, ось його прилетіла. Вона сюди влетіла, зірвалася, а потім отсюдова, як тунель зробила, вилетіла сюди оця ракета. А так зірвалася і попід низом вискочила. Там на городі дачі, там взагалі там отакі крила торчать в землі. Я не знаю, що воно таке за ракети. Ілі пакетники, ілі що вони. Воєнним показували, вони кажуть, поки нічого не... Трогать, да, без сапьорів, каже, тут нічого не робите. Оце було літом, 29 августа, да? Влетіла одна тут, ось місто, бачите? Да. І одна там, де кирпичі лежать. З вертольота кинули. А вони оце піднімаються здалека, куди-небудь, це на населений пункт. А батьки попали куди-небудь. Ігрушечка, о! Це наші вже по ним стріляли, мабуть, да? Напевно, як виганяли. Так у вас і техніка своя, так? Да? Оце один. Попросилися люди на храненні поставили, бо. Це ваш трактор, так? Да? Оце синенький, так, да, мій. Це ви пашете, сієте, так? Да? Пашемо, сієм, так. Да. Ну, до цього времени сіяли, пахали все, а зараз буде все стоїть. Ось бачите, прилетіло раз, дві, і воно, три штуки підряд прилетіло, це вони били сюди, понару били вони, сволочі. Це нове здання, ми тільки построїли, не спіли навіть до кінця доробити його. Вже тьоші тронук провіз, воно, бачите, лежить воно. А вони думали, що тут техніка це храниться, розумієте? Ось, бачите, ячменя стільки, тут буде КАМАЗ з прицепом, ячменя ще можна було продати. Якраз було б на хату, там, чи на шифр, чи на ліс, копієчка була. А мотоцикл самодільний не хочете зняти? Давайте, покажіть. Я з дитиною, з сином. Любимо желізо, любимо. Ось станок пекарний, самодільний, своїми руками. Ну, ми його ще не запустили, не спіли. А ось цьому муравій самодільний, тона в грузоподйомність. Мотор з машини стоїть. Самі зробили? Самі, з нуля, так. Да. Вже й міліція, поліція, ну, гаїчникам раз упіймалися. І вже ж без документів. Ага. Нічого, посміялися, понравилося, сфотографувалися вони біля нього. Ну, предупредили, що на трасу не виїжджати. По полях кататися на трасу нельзя. А як наші заходили? Щоб ви як, зустрічали якось? А ми да, сиділи в кухні, сиділи, собаки загавкали. Я виглянув, думав, ці ж росіяни, коли ленточки жовтенькі, о, наші зайшли, пообнімалися. Ми їх до столу на чай, вони не кажуть, у нас багато роботи, після обід було, до вечора. Щоб всі дома пробитися, щоб не було нікого заховано, це ж. Ну, сказали не розслаблятися, навіть від підвала не виходьте, бо вони рядом тут, оці фашисти. Страх, біда це. Ну, а що я можу сказати? Таке побачив. Я навіть як служив на ученнях такого, теж стріляли в танки, усе, ну таке. А це прямо рядом, осколки летять. От такі башмаки піднімав з двору з цих снарядів. Страшно, звісно. А референдум щось тут було? Це ж вони прислали сюди цього нашого місного, він ж з ними втік був в початку війни. Прислали його, мабуть, місяць через три цим старостою сюди. Ну, показав цей листочок, я тут буду староста, нашого сняли автоматичні. Оце, що зараз у нас допомагає нам. Позабирав у нас паспорта, ну ці дані паспортні позабирав, позаписував, буде вам гуманітарка, буде вам медикаменти. А більше це всі люди кажуть, це він зібрав дані, щоб референдум. Без нас робити референдум. Так воно і произошло. Він же втік з цими зошитом, з нашими цими даними. Туди ж з ними, як оце наші прогнали цих. Так, Росія. А скільки, що ж тут за референдум? Аж тут було три родини на село. 130 чоловік було. До війни? Ні, оце тоді, як він зайшов сюди на службу. Сюди. А до війни скільки було? Більше було. А? 600? Ну, з дітьми.
А ще були якісь колаборанти? Були. Теж потікали. Потікали. Три чи чотири сім'ї було. А що вони ще робили? Ну, одні це, поїли, їсти варили. Їм, да, да. Щоб не забрали в них машини там, або щось, чи трактора там, чи небудь. І неізвісно, де вони зараз. Ніхто не знає, де вони. Чи живі, чи поїхали далі з ними, де поїхали. Бог з ними, Бог їм суддя.